З висоти на Ізюм зараз важко дивитися. Тисячі ран на тілі міста залишили по собі ті, хто нібито йшов сюди лікувати ці землі від вигаданих ними ж хвороб. Після такого лікування місто ледве дихає. На вулицях Ізюма обгорілі та знищені будинки. Деякі ворожими снарядами, немов розрізані навпіл. Ворог тікав, і тікаючи, намагались оборонятися, але під натиском наших підрозділів він просто не зміг стояти і, скажімо так, позорно тікав. Наші співрозмовники були серед тих, хто гнав від Ізюма рашистську навалу, і серед перших заходили до вже вільного міста. Люди зустрічали, знаєте, такі сльозами на очах кланялися. Раділи, мабуть, сльози радості були. Тобто дуже привітливо люди відносились до нас, як ми заходили, ми проходили населені пункти. Все Карпатська Січ, Ізюм наш. Підрозділом десантно-штурмових військ при підтримці артилерії знадобилося лише 5 днів, щоб подолати шлях довжиною 70 кілометрів та звільнити Ізюм від російських загарбників. Хлопці згадують, із чого починався той героїчний наступ Збройних сил України на Харківщині. Всі були готові до цього, чекали наступу, коли вже ми були. Все пішли по команді, все. Екіпаж працював злагоджено завжди. Всі хлопці молодці, всі виконували всі свої задачі. Задача була рухатись вперед, от і весь шлях. Від Андріївки до Ізюма ми пройшли, виконуючи бойове завдання. Бойове завдання у нас була підтримка піхоти, наших батальйонів, побратимів також. Для ворога такий потужний натиск з боку українських бійців був абсолютною несподіванкою, діляться наші герої. Спочатку окупанти намагалися відбиватися, але маючи шалені втрати, змушені були тікати світ за очі. Втрати в них великі також. Ми бачили, ми йшли безпосередньо за підрозділами піхоти, з ними йшли. Також навіть моя батарея взяла полоненого. Він сказав, що він нікого не вбивав. Коли ми запиталися, де він служив, він сказав, що він був заряджаючим в реактивній батареї, і потім ми передали його команду. На підтвердження того, що за Ізюм йшли запеклі бої, ось це кладовище ворожої техніки на околицях міста. Сюди от уже кілька тижнів звозять усе, що залишилося від смертоносних машин російських загарбників. Трофейну техніку захопили, боєприпасів дуже багато, там 120-х мін, там 152-ї снаряди з мсти, саму мсту захопили, нона СВК, якісь там Урали. Ну що, друзі, знімаємо новий ленд-ліз, знов від москалів. Ізюм. Ми взяли трофеї, це були такі, деяка стрілецька зброя, це були багата, велика кількість боєприпасів до стрілецької зброї і також боєприпаси до нашої артилерійської системи. Катівні у підвалах, як наслідок, майже пів тисячі жорстоко вбитих мирних жителів. Такі жахливі спогади залишили по собі в Ізюмі російські окупанти. Місто ще довго буде оговтуватися від непроханих гостей із Росії. Але тепер це вже вільне українське місто, де немає місця рашистським загарбникам. Війна – це завжди важко. Але ми справили свої задачі. Тобто була поставлена ціль дойти до Ізюма. Ми задачу виконали. Євген Онопрієнко, Олег Плексій, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.